for it. Супермами купують Стерілокс, тому не бояться, що до їхніх дітей доберуться шкідливі бактерії. Стерілокс – це гіпоалергенний дезінфекційний засіб. Ним можна обробляти дитячі пляшечки, іграшки та руки дитини. Засіб знищує шкідливі бактерії та нейтралізує сторонні запахи. Купуйте Стерілокс вже зараз. Зробіть будинок безпечним для своєї дитини. Ціна тижня у Сільпо. Нектарин зі знижкою 9%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше тішити сім'ю. Деталі акції на shop.sylpo.ua. У пеклі стало, наче у Рязані. Всі чтокають і какають навкруг. І навіть в космолотівськім Казані кипить якийсь путлярський друг.